Новини щодо скандальної забудови на столичних високорках. Сьогодні міський голова Києва Віталій Кличко зареєстрував проект рішення, за яким замість торговельно-розважального центру біля метро Високорки має бути сквер, а право оренди на будівництво у фірми-забудовника мають анулювати. Цей проект мали схвалити депутати Київради сьогодні, однак столичні обранці не змогли зібрати кворуму і засідання перенесли на тиждень. Сьогодні ж міський голова запропонував депутату Київради від фракції «Удар Солідарність» Сергію Котвицькому, який начебто причетний до скандальної забудови на Сокорках, скласти мандат. Нагадаю, 19 травня через зведення паркану біля станції метро Сокорки сталася сутичка між охороною забудовника, активістами та правоохоронцями. Тоді півтора десятка міліціонерів і 13 активістів з тілесними ушкодженнями потрапили до шпиталю. Я вчора зареєстрував проект рішення про розсторонення договору оренди до скасування рішення Київради про виділення земельної ділянки на Сокорках. Депутат Київради, пан Котвіцький, знаходиться тут. Я раджу вам скласти мандат.